Тему екологічних збитків від війни продовжимо обговорювати з Олександром Краснолуцьким, першим заступником міністра захисту довкілля та природних ресурсів України. Він долучається до нашого ефіру. Вітаю вас. Доброго дня. Доброго вечора. Пане Олександре, на самому початку, от сьогодні окупанти, ми знаємо, поцілили в греблю Карлівського водосховища на Донеччині. Там під загрозою підтоплення три селища, і на місці працюють оперативники і рятувальники. Чи маєте ви, бодай, приблизну інформацію про приблизні масштаби впливу на екологію такої катастрофи? Так, інформація є. Ми з самого початку, як тільки отримали цю інформацію, включилися для того, щоб опрацювати ці дані. На сьогоднішній день дійсно там підтоплення є, але вони не настільки серйозні, щоб нанести велику шкоду. Це водосховище було побудоване як запасне водосховище для водопостачання по Донецькій області. Разом з тим воно не використовувалося. Фактично воно використовувалося для риборозведення. І на сьогоднішній день там дійсно виїхали ДСНС, працюють для того, щоб відновити збереження води, але ще раз говорю, що серйозних пошкоджень там не буде і серйозних збитків в екосистемі це на радість нам не нанесе. Угу. Як то кажуть, Богу дякувати. А от скажіть, будь ласка, от минулого тижня окупанти насипали дамбу у Каркініцькій затоці до острова Джерелгач і планують облаштовувати там позиції, проводити тренування із застосуванням бронетехніки. Якої шкоди окупанти вже завдали острову Джерелгач, ну і якими можуть бути подальші наслідки? Дивіться, зараз важко оцінити насправді ту катастрофу, яка задалася острову Джерелгач, тому що доступу в нас, на жаль, немає до цього острова, він дійсно є окупованим. Але ми можемо прогнозувати, що це будуть непоправимі наслідки, адже острів Джерелгач до повної окупації, там був національний природний парк Джерелгач. І він був створений для збереження унікальних видів тваринного, рослинного світу. Цей острів був прихистком для перельотних птахів і близько 500 видів різних птахів, і перельотних, і місцевих. Там знаходили своє місце для життя. Була велика кількість тварин, було біля 85 різних видів рослинного і тваринного світу, які занесені до Червоної книги України. Крім того, цей пересип заблокує можливість обміну води і, відповідно, для міграції водних біоресурсів, що також зашкодить рибі, яка для нересту заходить в затоки, для того, щоб нереститися, і потім виходить далі в море. Це нанесе значні збитки екосистемі, відповідно, ці збитки можна буде тільки оцінити після того, як ми деокупуємо цю територію і зможемо зайти для того, щоб вже чітко оцінити ті збитки, які були завдані. Але ще раз говорю, що це значні збитки, тому що це заповідна зона, там має бути режим тиші для того, щоб тварини, птахи, тварини, які там знаходяться, мали можливість як гніздитися, так і розмножатися. Крім того, хочу сказати, що за нашими неофіційними даними, ті, які ми отримуємо з своїх альтернативних джерел, там відбувається полювання, знищення тварин, тому це дійсно наносить велику шкоду нашій екосистемі. Так, саме так, абсолютно точно. Ми маємо інформацію, що окупаційна влада змінила статутні документи Нацпарку, якраз визначила, що метою тепер буде, значить, рибальство і мисливство. Скажіть, будь ласка, які унікальні види тварин, рослин під загрозою? Ну і що загрожує острову через зведення окупантами дамби? І за те, що зводяться дамби, ще раз говорю, це може бути йти обміління, відповідно, буде знищуватися унікальна екосистема цього острова. І всі види тварин, рослин, які там, може бути і підтоплення острова, в залежності від того, що буде відбуватися в подальшому. Але ті види рослин, тварин, світу, які на сьогоднішній день знаходяться на острові, вони призведуть до їхньої загибелі. Тому що в час, коли цей острів був не окупований, там був національний природний парк, в принципі, там були заповідні зони, де взагалі люди не мали права перебувати. Після того, як туди зайде важка техніка, все це буде знищено. І ще раз говорю, відновити ту екосистему, яка на сьогоднішній день є, буде дуже важко. Крім того, це завдає шкоди і дельфінам. Ми вже фіксували, неодноразово заявляли про те, що значна кількість дельфінів із-за того, що відбуваються бойові дії, із-за того, що йде від ракетного палива
Порох сипеться багато, дельфінів втрачають геолокацію, відповідно вони гинуть і фіксували наші національні природні парки, які знаходяться на території, на узбережжі Чорного моря, фіксували загибель дельфінів. За попередніми підрахунками, ці кількість загиблих може походитися в тисячі особин. Тому це дійсно дуже значна шкода екосистемі Чорного моря. І про це ми неодноразово говорили і на комісії, Чорноморській комісії, де, зокрема, є членом, куди входять представники Турції, Румунії, Грузії. Ми постійно піднімаємо питання засудження дій Російської Федерації, але Російська Федерація, яка також є частиною цієї комісії, постійно блокує наші питання. Тому на сьогоднішній день робота ведеться, але знову ще раз хочу наголосити, що шкода довкіллю дійсно значна, і ми її зможемо оцінити лише після того, як буде повністю деокупована наша територія. Пане Олександре, ми знаємо, що жива природа взагалі відновлюється, але скільки років, чи взагалі який час потрібен на відновлення, і чи здатна зараз, через пошкодження, через шкоду, чи здатна ця екосистема відновитися сама? Ну, в принципі, ви правильно говорите, природа здатна відновлятися, але хочу ще раз звернути увагу, що там біля 85 видів червонокнижних рослин. Червонокнижні рослини – це і тварини, це ті, яких дуже мало залишилося в живій природі, і тому вони занесені до Червоної книги України. Враховуючи, що південні регіони, вони є унікальними, то, в принципі, тільки в південних регіонах є певні види, які занесені до Червоної книги, і на решті території України таких видів немає. Тому ми можемо деякі види повністю втратити, і це є дуже велика втрата для майбутнього покоління. Так, природа відновиться, але не всі ті види, які є і які знаходяться на острові, зокрема Джерелгач, можуть бути відновлені. І тому, я ще раз говорю, ми можемо нести дуже велику загрозу для втрати певних видів рослинного і тваринного світу України. Пане Олександре, я вам дуже дякую за вашу роботу і за той час, який ви нам зараз приділили. Це Олександр Краснолуцький, перший заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України. Дякую вам. Дякую вам. Добраніч. Добраніч.